Не зволікати і розраховуватися за надані комунальні послуги закликають мешканців Кам'янського. У департаменті ЖКГ кажуть, що у березні платежі кам'янчан за квартплату, послуги водо- і теплопостачання були десь на рівні 80%. Аналіз проплат за квітень свідчить, що сума сплачених коштів у п'ятеро менше за нараховану. Це може привести к большим, дуже большим задолженностям по заробітній платі. Це може привести к остановці якихось підприємств. Ведь вы же видите, что работы продолжаются, несмотря на все. Все равно коммунальные службы города выполняют свои работы в полном объеме. Аналогічна ситуація з платежами і в газовиків. Представник компанії-постачальника говорить, вони в повному обсязі виконують свої зобов'язання перед клієнтами, не нараховують і штрафи за несвоєчасно сплачені рахунки. Натомість третина споживачів не поспішає розраховуватися за блакитне паливо. При цьому рівень споживання енергоресурсу високий, бо ж люди на карантині активно користуються газовими приладами. За результатами березня цього року ми бачимо, що оплати за доставку природного газу значно знизились і становлять 70% від нарахувань. Дивлячись на ті оплати, які поступають у квітні місяці, ми розуміємо, що вони не покращуються, а лише погіршуються. Що, можливо, призведе до того, що наша компанія не зможе в повному обсязі виконувати свої зобов'язання. І це буде призведе до аварійного стану газорозподільної мережі. Не краще з розрахунками і в енергетиків. В енергопостачальній компанії кажуть, на час карантину, щоб убезпечити споживачів та полегшити їм розрахунки, розробили низку дистанційних сервісів. Карантин, ми максимально побезпокоїлися своїх клієнтів і перевели максимум оплати в онлайн. Использование через інтернет – це личний кабінет, це мобільне приложення, непосредственно банківські інтернет-сервіси і сервіси оплати онлайн. У міськраді наголошують, без грошей не буде якісних послуг, тож закликають містян вчасно сплачувати та не накопичувати борги. Альона Вєтрова, Артур Абазян, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».